Привіт усім, це Оля та Юра і програма «Пора одружуватись». Ми розповімо вам, як підготуватися до власного весілля, адже колись ми самі пройшли весь цей шлях від початку і до завершення, і нам є що вам розказати, показати. І навіть посмакувати, адже у святкового настрою є ім'я. Перше, що ви захочете побачити після весілля, це фотографії. Подивитися на себе, поставити нову аватарку. І бажано ж не селфі, а в повний зріст, щоб було видно сукню, декор, який був на весіллі. Ну і наречену, який був на весіллі. Але для цього вам потрібно вибрати фотографа. Як зробити це? Можна вийти на вулицю і кричати «Хто тут фотограф?». На вас відразу наплине натовп людей і кричатимуть «Я». І лише одна людина, яка буде збоку це все фоткати, дійсно є фотографом. Репортажним фотографом. Фотограф треба вам на весіллі для того, щоб зафіксовувати моменти різні, емоції, почуття один до одного. Це пам'ять на все життя і тому це треба зафіксовувати обов'язково. Репортаж – це не втручання в подію, а уважне спостереження за тим, що відбувається і, відповідно, фіксація цього всього. Це в основному якісь незаплановані кадри, це емоції, почуття, це, наприклад, коли бабуся там побачила наречену онучку свою. Переважно це тоді, коли люди не бачать, що їх знімають, що їх фотографують, і це такі більш щирі фотографії. Ловити емоції – це, звичайно, класно, але от кожна дівчина, вона дійсно хоче собі таку фотографію, як в журналі, щоб погляд виразний, поза якась гарна, сукню було видно, ну, прямо з обкладинки. Звісно, кожна дівчина мріє про те, щоб отримати гарні фотографії, як в журналу, як в Пінтересті є, дивляться ці картинки. Навіть бувають такі наречення, які скидають мені ці картинки і кажуть, от я хочу повторити саме таку фотографію, мені вона дуже подобається. І тому саме для цього і робиться ця постановочна фотографія, для того, щоб відтворити якісь гарні фотографії, які можна роздрукувати, повісити собі на стіні і згадувати ці моменти. При виборі фотографа на ваше весілля, ви повинні визначитись, який саме стиль фотографії ви хочете, бо, звісно, фотографи бувають різними. Буває репортажна зйомка, буває постановочна, портретні зйомки. Тобто це все різне. Деякі фотографи взагалі віддають чорно-білі фотографії. Тобто ви це повинні на це розраховувати. І особисто я вважаю, що весільна фотозйомка має поєднувати собі репортажну зйомку та постановочну зйомку. Є різниця між постановкою і репортажем. Постановка – це дуже гарні фотографії на гарному фоні, де видно вашу сукню, букет, вашого нареченого. І ці фотографії ви можете поставити в рамочку, виставити в Інстаграм, назбирати більше лайків, ніж ваша подруга. А репортажні кадри – це кадри, які ви захочете розглядати, які ви будете згадувати, які будуть викликати у вас емоції і про які можна розказувати цілі історії. Але постановка так само має місце в весільному дню і є час для неї. Це може бути і під час ранкових зборів, під час прогулянки, або це може бути і дозйомка. Це фотографії, де вам фотограф підкаже, як вам краще стати, виберете гарний ракурс і зробити гарні кадри для фотографій в рамочку. І вони так само потрібні і важливі. Репортажна зйомка, вона на весіллі займає десь 70% роботи, а інші 30% – це вже більш постановочна фотографія, на яку виділяється окремий час, коли молодята можуть поїхати десь в гарне місце, гарну локацію, зробити там цікаві фотографії. Ясно, що фотографи – це універсальні люди. Вони можуть робити і те, і інше. Але я думаю, варто сконцентруватись на чомусь одному. І, можливо, якщо у вас велике весілля, взяти навіть два фотографа. Набуває популярності така закордонна практика, коли запрошуються на весілля два фотографи, які працюють в різних жанрах. Відповідно, один фотограф займається виключно постановочною зйомкою, він робить фотографії з гостями, фотографії на фотозоні, а другий фотограф в той момент, відповідно, концентрується виключно на репортажі і ловить всі ці моменти, які відбуваються. Якщо весілля невелике, то це, напевно, не дуже актуально.
От, але якщо весілля велике і насичене різними подіями, то варто задуматись над таким варіантом. Є фотографи з різними стилями фотозйомки, і хтось більше фотографує портрети, хтось більше масово, хтось чорно-білі фотографії віддає, і репортажна зйомка. Тобто це все це команда, командною роботою це все фіксується і складається все в одне ціле, і тоді наречені будуть задоволені тим, що всі моменти зафіксовані. Мені здається, що така популярність професії фотографа пов'язана з їхньою зарплатою. Адже звичайна людина чує, що фотограф бере за зйомку, ну нехай $500, і думає, боже, скільки ж там тої роботи, клац, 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 та й все, і великі гроші. От того ми й маємо таких клац, клац, гори фотографів, хоча насправді це справа смаку. І перш ніж вибрати собі фотографа, треба передивитися дуже багато портфоліо, щоб зрозуміти, а за що саме ти платиш такі гроші. Бути фотографом дорого. Це є дороге навчання, дорога техніка, але це не може бути основним фактором, який впливає на ціну. Не обирайте фотографа, якщо його портфоліо складається виключно з зйомок і фотосесій, бо це зйомка в ідеальних умовах і який буде результат на вашому весіллі, де все досить непередбачувано, не важко сказати. Ціна має відповідати якості, і фотограф має видавати гарантовано якісний результат за будь-яких умов, за будь-яких обставин. Відповідно, він має бути готовий до форс-мажорів, він має бути готовий до того, що поламається камера, буде поганий настрій в нареченої, буде погана погода, будуть ще якісь фактори, які будуть впливати на зйомку. І, незважаючи на це все, він мусить віддати якісний результат. Я б радила обов'язково переглянути всі фотографії, не тільки там з одного весілля або з однієї там фотосесії там до зйомки, тобто щоб це були фотографії від зборів до там першого танцю. Тобто ви розуміли, що фотограф знімає протягом всього дня, і не одну цю весільну фотосесію, щоб ви знали, що ви в кінці отримаєте, і це не було сюрпризом. Але крім ціни, треба ще зважити на людський фактор, тому що фотограф – це, по суті, незнайома людина, яка проведе з вами найважливіший день у вашому житті. І, мужики, саме фотограф буде бачити, як одягається ваша наречена. Не ви, а він! Якщо вам підходить портфоліо фотографа, ви обов'язково мусите з ним зустрітися вживу, щоб зрозуміти, чи ця людина вам підходить, чи вона розділяє якісь ваші цінності, ваше бачення того, що буде відбуватися, чи вона буде вам підходити по, не знаю, по своєму характеру, темпераменту, по своєму стилю, по тому, як вона працює, як вона спілкується. І це має бути ключовий фактор при виборі фотографа. Якщо є можливість, я б радила зустрітися з фотографом перед весіллям, обговорити всі деталі. Для чого це треба? По-перше, ви побачите фотографа вживу, якби реальна людина, не сторінка якась в Фейсбуці. По-друге, ти можеш задати якісь питання, більш детально все обговорити. Фотограф тобі порадить, можливо, з організацією весілля, як все правильно влаштувати, коли зробити якраз ту дозйомку, коли виділити час на цю постановочну фотографію на прогулянку. І по-третє, ти вже знайомишся з цією людиною, ти бачиш, яка вона як людина, фотограф, який він як людина, а як ви з ним вже знаходите спільну мову, і весільний день тобі набагато легше з ним працювати, ти вже розслаблений, ти знайомий з цією людиною, і тобі легше. Традиційно весілля складається з кількох етапів: ранок нареченої, викуп нареченої, прогулянка, вінчання, потім зал, танці, різні обряди, зняття велюна. Але починається і завершується весілля в різний час, тому вам варто визначити, чи вам треба фотограф на увесь день, чи лише на якусь його частину. Робота фотографа може розпочинатися по-різному, це залежить від вибраного пакету володят весільного.
Фотограф може розпочинати роботу зі зборів нареченої або нареченого. Також бувають пакети, коли фотограф приходить тільки в церкву фотографувати, і потім там фотосесія їхня. Я не вважаю, що фотограф має залишатися до 5 годин ранку фотографувати, тому що це вже виходять однакові фотографії. Це просто люди, вони після першого танцю починають танцювати, вони розслабляються і, в принципі, ну, фотограф для цього вже не потрібен. Усі ваші родичі та гості обов'язково хочуть фотографію саме з вами під час весілля. Тому ми вас дуже просимо, закликаємо, виділіть окремий час для фотосесії з гостями, щоб всі були задоволені. Весільний день ви можете забути за все. Ви можете забути за букет, за фату, ви можете навіть забути погодувати фотографа. Єдине, про що ви не маєте забувати, це в першу чергу один про одного і про ваших рідних. Обов'язково потрібно зробити фотографію з батьками і найближчими родичами. Зазвичай це робиться в ресторані, якщо є фотозона, гостей запрошують для фотосесії, фотографії з молодятами, коли вони вітають їх, можна зробити фотографії з молодятами, щоб всі були задоволені. Фотограф має бути непомітний, але він не має кудись пропадати, щоб в будь-який момент ви могли сфотографуватися з своїми рідними, бабусями, дідусями, батьками. Є таке поняття, як весільна фотосесія. Вона може бути як під час самого весільного дня, так і день до чи день після, так звана весільна дозйомка. Якщо у вас надто насичений сам весільний день, то, можливо, варто пожертвувати 2 годинами, а не їхати десь в найближчий ліс, там позувати, вдавати романтику, любов і спокій, якщо у вас того часу немає. Дозйомка – це класна штука, нею можна розвантажити весільний день, з'їздити в якесь цікаве місце, мати гарну пригоду і, відповідно, гарні кадри. Якщо в день весілля у вас дуже насичений графік і у вас немає часу просто поїхати на цю фотосесію, якщо ви хочете десь поїхати в замок, тоді я б радила краще не гнатися за цими кадрами, краще їх відкласти на наступний день або на дозйомку, на якусь іншу дату, а в день весілля вже зорієнтуватися саме на цій події, на весіллі. В день весілля ви кожну секундочку знаходитеся перед об'єктивами фотокамер. І от ви не будете вибирати, на яких фотографіях ви собі подобаєтеся, а на яких ні. От як? Як зробити так, щоб вона собі подобалась на усіх фотографіях? Я раджу своїм нареченим, як краще стати, як краще руку покласти, як повернутися, щоб з правильної сторони, щоб наречена виглядала гарно, наречений. Я не люблю, коли наречений там стоїть, просто руки отак ніби пришиті до ніг. Тобто треба якось руку чи в карман покласти. Я це все коригую, раджу, щоб фотографія в результаті отрималась дуже гарна і все було ідеально. Якщо йдеться про постановочну частину зйомки, я все підказую, я розказую, як робити, як поводитись, як все детально розказую. В принципі, в тому важкого нічого нема. Я не вимагаю нічого надзвичайного. В решта всіх моментах все відбувається за течією, а я просто фотографую. Якщо ви ретельно готуєтесь до фотосесії, то треба подумати так, щоб зробити її комфортною абсолютно для усіх учасників цього процесу. В ідеалі, щоб фотограф вам запропонував договір, в якому ви пропишете і узгодите всі деталі, і це вирішить всі проблеми для обох сторін. Там обговорюється повністю весь сценарій весільного дня, таймінги, що віддає фотограф. На рахунок авансу фотографа, фотографу теж повинні якісь гарантії, те, що молодята от його замовили і вже є аванс, тобто він впевнений, що ця дата за ними. І в принципі і молодята впевнені в тому, що от вони вже заплатили, тобто фотограф їх. Відгуляли ви своє весілля, була у вас фотосесія, була прогулянка, можливо, навіть дозйомка. І що от після всього цього отримує пара від фотографа? Як від незнайомої людини отримати те, що вона вам обіцяла? Дуже часто наречені чекають своїх фотографій по півроку.
Я стараюся віддавати фотографії якнайшвидше. Для цього залучаються ретушери і дизайнери фотокниг. І відповідно над створенням кінцевого продукту працює ціла команда, що так само впливає на ціну. Можливо віддати дуже швидко, якщо до процесу обробки і створення кінцевого продукту залучаються додаткові люди, бо фотограф там сам не встигає все зробити, так це реально. В залежності від його загруженості, від пакету послуг, які вибрали молодята, тому немає конкретної дати, немає конкретного періоду, за який фотограф віддає фотографії. В середньому це, я вважаю, нормально, це коли 2 місяці, 1.5 віддаються фотографії, тобто це реально, коли фотограф загружений і йому треба якби, ну, встигнути всі фотографії зробити. В сезон фотографи займаються зйомками, а в міжсезоння вони обробляють фотографії. Тому ви можете чекати півроку, але я би вам не радив. Для того, щоб найяскравіші моменти вашого свята відклалися не лише у вашій пам'яті, є фотографи. А для того, щоб створити ці моменти і свято, треба запам'ятати лише одне ім'я. З вами були Оля та Юра і програма «Пора одружуватись». Готуйтесь до весілля разом із нами.